Вітаю, це «Укрлайф ТІВІ». Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейтман» та медичний центр «Призма». А сьогодні з нами на зв'язку відомий професор. Професор політології Радгерського університету у Ньюарку. Фахівець з України, Росії, СРСР. Автор багатьох книжок. Професор Олександр Мотель, якого ми надзвичайно раді бачити. Пане професоре, вітаю. Дякую дуже, що погодились на інтерв'ю. Дякую вам за запрошення і вітаю всіх вас, як слухачів і глядачів. Дякую дуже. Пане професоре, нещодавно ви написали статтю в The Hill, яка називається «Неможливі та можливі варіанти вирішення російсько-української війни». Оскільки ця тема є самою головною зараз для багатьох українців, то якщо дозволите, давайте детально поговоримо про цю вашу статтю. Вона, направду, надзвичайно цікава. І якщо дозволите, я процитую одну з ваших фраз. Вона мені багато що сподобалось, да? Але процитую тільки цю, тому що все інше, якщо можна, то тоді ви нам розкажете. Да? І так, цитата. «Прості рішення ґрунтуються на нереалістичних припущеннях і є неможливими. Тоді як складні рішення ґрунтуються на реалістичних припущеннях і є можливими». Пане професоре, ну, а тепер вам слово. Будемо говорити про реалістичний, напевно, сценарій. Але все ж таки давайте про неможливі рішення теж поговоримо. То я звернув увагу на два, так би сказати, загальні такі підходи неможливі. Одне, що раптом НАТО мало би проголосити, що Україна нікого не буде членом і що це все розв'яже. І, звичайно, такий підхід припускає, що війна розпочалася через поширення НАТО. А це зрозуміла річ, це неправда. Ну, до певної міри воно до якоїсь міри вплинуло, зрозумієте, ця подія вплинула на стосунки між Заходом з Росією, але рішення напасти на Україну, розпочати повномасштабну війну, яке, до речі, було прийнято ще в 2014 році, а не останнього року. Ну, це, звичайно, з НАТО і з поширенням нічого немає спільного. Ну, я на це звертаю увагу. І з різних причин просто цей варіант відпадає. Так що вимагати від НАТО чи просити НАТО, щоб НАТО помилилося, просило прощення в Путіна і сказало, що за ніякі обставини не буде приймати Україну в члени, ну це абсурд. Значить, навіть якби НАТО таке зробило, це нічого не змінить. Пане професоре, дозвольте на одну хвилиночку вас перебити і нагадати нашим глядачам, що в грудні, та, якщо не помиляюсь, може трошки раніше, в листопаді 2021 року, за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, ми ж пам'ятаємо, як Росія поставила ультиматуму Заходу, щоб НАТО взагалі прибиралося там вообще з половиною Європи. І так, щоб Путіну було комфортно. Ми дуже добре це пам'ятаємо. І тоді спочатку всі подумали, нічого собі, що вони хочуть взагалі, да? Такі неможливі речі. А потім стали думати, ну, можливо, дійсно це важливо для них. Да? І навіть не ми так думали, а так думали деякі західні політики. І вони навіть про це говорили. І це, направду, цікаво. І в цьому сенсі, ви сказали, що, направду, зрозуміло, що для Путіна не про НАТО йдеться зараз, да? А зрозуміли це, з вашої точки зору, західні політики? Багато так, а багато ні. Те ж саме можна сказати про журналістів, професорів, аналітиків тощо. Є певне коло людей, особливо в республіканській партії, я теж і певні науковці, я далі переконані, що НАТО за все винне. І я вже про це кілька разів писав і звертав на це увагу, що це просто без смислу. Ну, хоч би тому, розумієте, якби дійсно НАТО було якоюсь там, якби армії НАТО, а то, звичайно, армія, НАТО як таке не має армії, це поодинокі члени мають свої армії. Якби ці армії дійсно були на відповідному рівні військовому,
Ну, евентуально могла би людина припускати, що це є свого роду об'єктивною загрозою для Росії. Але факт фактом є, і це кожен знає, і це росіяни дуже добре знають, хоч би тому, що половина Брюсселю, половина НАТО – це шпигуни російські, розумієте? Отже, вони дуже добре знають, що стан військовий в майже всіх країнах, окрім Америки, евентуально Великої Британії, Польщі, є в жалюгідному стані. Про це вже говорять американці, європейці роками. Намовляють європейців, щоб більше видавали кошти на озброєння, на безпеку. А Європа далі того не робить. І кожен знає. І тепер ми то бачили за останні кілька місяців. Ті, що сумнівалися, тепер знають точно, що стан європейських військ в жалюгідному стані. Ну, це просто жалюгідно. Отже, так що уявляти собі, що й росіяни могли би дійсно повірити, що такі країни становлять якусь загрозу для російської безпеки, ну, це просто якась фантастика. Це те саме, якби хтось твердив, скажімо, з російської сторони, що Мексика і Канада. Ну, давайте, що будемо фантазувати, ну, це якась велика загроза для Америки. Ну, навряд. Ну, це ж нонсенс. Це ж нонсенс. Рівночасно, як всі знають, розумієте, через вторгнення в Україну, через цю інвазію, і Швеція, і Фінляндія захотіли стати членами НАТО. А Фінляндія, як знаєте, має кордон, яка, до речі, стала членом, має кордон понад 1000 кілометрів. Ну, з такої точки зору, Росія, вважаючи це такою самою загрозою, як можливість українського членства за 20 або 30 або 40 років, тим більше кожен і так знає, що кожен це знав ще в лютому останнього року, що шанси українські на членство НАТО то є приблизно нульові. Приблизно нульові. А тут дійсне членство відбулося, поширення НАТО. І яка ж реакція? Ну, до сих пір нічого особливого не казали. Там мають якісь плани на озброєння Карелії. Ну, побачимо, що з того буде. Але в кінці кінців це є більша загроза для російської безпеки, ніж теоретична можливість українського членства за 20 років. І попри те росіяни напали. Отже, або вони дурні, значить параноїки і дурні, що не виключається, звичайно, беручи під увагу їхню ідеологічну схему думання, або просто це все був блеф. І вони від самого початку знали, що йде мова про Україну. І ми знаємо, що йшла мова про Україну. Та Путін цього не скриває. Медведєв цього не скриває. Ніхто взагалі цього не скриває, що Україна має бути частиною Росії. Кінець. А якщо не буде, то при можливості треба винищити всю Україну, державу, націю і так далі. Це всі знають. Але попри те, розумієте, далі є впливові кола в Америці серед ЗМІ, серед республіканської партії і в академічному світі, які вважають, що вся вина, вся лежить на плечах НАТО. Ну і переконати людей, знаєте, говори до стіни, стіна стіною, розумієте. Певні люди трохи змінили свої думки. Я би сказав, що ті американці, які так думають, я не думаю, що вони в більшості, це меншість, але все-таки це впливова меншість. І вона впливає до якоїсь міри на хід дискурсу, на дискусії, які відбуваються, особливо тепер, бо ніби є якась, так би сказати, патова ситуація на фронті, і люди тепер вважають, ну якщо так залишиться рік, два, три, чотири, то навіщо взагалі боротися, чому ж не прийти до столу зразу і домовлятися. А таким чином, розумієте, ця сторона аргументує, ну оскільки ми і так завинили, і оскільки ми і так є тут винною партією, чому це все якнайшвидше не закінчити, дати Росії якраз і ці обіцянки, що українського нейтралітету чи щось в тому роді, і все гаразд буде. Знаєте, ну, знову ж, це, я би не сказав, що це більшість, але вони є впливовими,
І так довго, як буде така патова ситуація на фронті, то вони матимуть своїх слухачів і людей, які будуть вважати, що вони все-таки якось мають таку рацію. Пане професоре, вибачте, я вас трошечки в сторону відвела, ну, тому що хотіла трошечки уточнити. Давайте тоді повернемося до от, можливих і неможливих варіантів вирішення російсько-української війни. А до патової ситуації я, з вашого дозволу, повернуся згодом трошечки. Так, ну, а щодо другої такої, а щодо другого можливого такого варіанту, неможливих підходів, ну, це те, я це зазначую досить так чітко, що це іде мова про переговори з Путіним і взагалі з його режимом. Ну, це ж якийсь абсурд, розумієте? Ну, це те саме, я вже, до речі, навіть і це кілька разів сказав, це те саме, що євреям в Аушвіці домовлятися з Гітлером. Ну, про скільки, ну, скільки євреїв має загинути сьогодні, а скільки завтра, ну, бо це, властиво, іншої розмови не було би. І це саме з Путіним. Він плюс його антураж, ну, не хочуть знищити Україну, вони про це дуже виразно кажуть, дуже виразно говорять. І немає ніяких підстав думати, що якісь там переговори з такою людиною можуть його переконати. Ой, не тільки що не треба знищити, але треба, до речі, навіть і відступити від захоплених територій. Це неможливе. А тим більше, і тут знову ж я зазначую от факт, про який дуже мало говориться, особливо тут в нас, що все-таки Росія офіційно, конституційно приєднала ці 4 області. Я вже не говорив про Крим, це було ще 8 років тому, чи 9 років тому, правда? Отже, офіційно це є частина Росії. Отже, в принципі, про що тут говорити? З точки зору російської, українці є окупантами. Вони не визволяють свою територію, вони є загарбниками. Отже, в принципі, треба змінити російську конституцію, бо там до сих пір немає якоїсь методології деанексації якоїсь території. Ну, звичайно, Путін, будучи диктатором, будучи тираном, він міг би це завтра зробити, якби хотів. Але, як самі знаєте, він дуже тримається, так би сказати, правильного правопорядку, бо це свого роду джерело його легітимності. Він все законно робить, він все робить так, як має бути. Ну, звичайно, це блеф, але до певної міри це не зовсім блеф, бо він все-таки дотримується певних правил гри. Отже, сподіватись від того, що він завтра змінить Конституцію таким чи іншим способом, тим більше, що це вважатимуть російські еліти як знак його слабості, ну, це нереально, це просто неможливо. А уявляти собі, що сам Путін, який же живе такими антиукраїнськими ідеями і поглядами роками, що він раптом, знаєте, як святий Павло, прозріє і побачить істину і змінить свої думки, ну це який же нонсенс. І таким чином я приходжу до звичайного висновку. Розумієте, НАТО ні при чому. Значить, будь ласка, говоріть з росіянами, домовляйтеся, але це нічого не змінить. І суттєва проблема, найважливіша проблема, найважливіша перепона до будь-якого миру, на будь-яких основах, ну це Путін. Це Путін. Ну, це не тільки Путін, це режим, це Росія, ну можна це більше, але принаймні, якби Путіна не було, тоді стають можливими, не обов'язково, не в обов'язковими, але стають можливими такі чи інші підходи. Якби прийшли якісь напівнормальні люди до влади, ну то принаймні можна з ними буде поговорити. Не знаю, чи з ними буде можна домовитися, але принаймні можна з ними сісти за один стіл, подати їм руку і сказати, ну давайте, домовляємося. Але так довго, як Путін і його найближчий антураж є при владі, ну це просто неможливе. Отже, випливає з цього,
від Путіна треба якось прибрати. Я не маю на увазі вбивство обов'язково, тим більше це не справа для України, але це зовсім можливо в Росії. Про це навіть Пригожин, навіть і цей Гіркін, вони вже почали такі, про такі варіанти говорити. Вже не говорю про лібералів, демократів, чи так званих лібералів, чи демократів, які вже довший час займаються цим питанням. Але його треба якось прибрати. Ну, якщо це Бог не прибере Путіна якоюсь недугою, ну, то, можливо, відбудеться якийсь путч, може, відбудеться якийсь кудета, бозна що. Але так довго, як він при владі, фактично немає тут ніякої можливості на розв'язку. А тоді таке, ну як же тоді прибрати Путіна? Як же Україна може вплинути на цей процес? Тим, що вона виграватиме або виграє на полі бою. Це і передумовою прибирання самого Путіна. Ну, хіба що він завтра помре з природних причин. І я тоді роблю з того надзвичайний висновок. Я думаю, кожен українець зі мною би погодився, що таким чином Захід має допомагати Україні стільки, скільки треба, якнайшвидше, щоб вона перемогла. Бо перемогши, тоді є можливість прибирання самого Путіна, і тоді відкриваються двері до можливих якихось підходів розв'язання цієї ситуації. Чи вони будуть легкими? Ні. Навіть якби прийшли завтра до влади, ну, самі ліберали і демократи, треба буде з ними домовлятися, і там будуть різні спірні питання. Але, так як я вже сказав, принаймні буде можливо з ними сісти і евентуально навіть і поговорити. Пане професоре, я правильно розумію, що всі сценарії припинення війни між Росією та Україною є нереалістичними, допоки Путін є при владі? Ну, якщо так підсумувати дуже просто те, так, що ви зараз так сказали. Правильно? Зовсім просто, так. Я собі не можу цього уявити. Або, знаєте, ну, евентуально, хіба що він буде такий вже знесилений, його, якщо його, з нього зроблять якусь маріонетку, а в дійсності, значить, президентом буде якийсь там Карамурза, чи Навальний, чи навіть якийсь там інший. Ну, звичайно, в такій умові, то так, він міг залишитися при владі, але він був би просто, ну, такою англійською королевою, так би сказати. Але в дійсності він має, його треба прибрати якимсь чином. Він має відійти, і тоді відкриваються можливості. До того часу нема про що говорити. Ну, це знову ж так, як євреям розмовляти з Гітлером про Аушвіц. Пане професоре, тоді з вашого дозволу я хочу повернутися до вашої наступної статті, яка була надрукована в журналі 1945, яка називається «Путін, схоже, приречений втратити владу». І це теж цікава тема, особливо в продовженні того, про що ви зараз говорили. Давайте трошечки про це. Чому ви вважаєте, що Путін, схоже, приречений втратити владу? І тоді, можливо, коли це взагалі можливо? Так, ну, як ви, мабуть, і знаєте, я вже таке припускаю чи пророкую, ну, принаймні добрий рік, якщо не довше. Мені здавалося і далі здається, що він просто побудував систему, яка є у своїй самій суті нестабільною, яка є схильна до різних помилок. І ми побачили одну найбільш таку помилку, ну це була це напад на Україну. Ну це з будь-якої точки зору, це ж ідіотизм. Значить, люди тоді могли б йому сказати, і тоді навіть, до речі, говорили, не тільки американці чи українці, а, до речі, і самі росіяни, що це нонсенс, що ти робиш. А він таке і зробив. Так що саму систему, яку він побудував, ця система, вона є нестабільною, вона є слабою, вона є схильною до помилок. А він, як той, так би сказати, головний чинник, це ядро цієї системи, тим більше, звичайно, схильний до таких різних помилок. І це все тепер наочним стало за останній рік. Не тільки саме рішення напасти на Україну, а взагалі спосіб проведення війни. Ну, це ж кумедно майже. Значить, а це він робить, це значить, це сам Путін. Так що тепер це розуміють люди.
Найважливіше, значить, що він тут винен, значить, хто винуват? Ну, Путін, зовсім просто. І як ви знаєте, про це вже говорять дуже відкрито і Гіркін, і Пригожин, ліберали про це говорять, навіть люди такі менш-піш повірковані, ну, в центрі. Ну, звичайно, Медведєв такого ж до сих пір не сказав, і інші теж, але в основному це вже дуже поширена думка серед російських еліт. Це ми знаємо на підставі там досліджень, які зробили Bellingcat, які зробили там різні російські аналітики, я вже не говорю про українських, теж є американці. Так що ми знаємо, що в самі російські еліті є поширене невдоволення самим Путіном, невдоволення війною. Вони розуміють, що щось тут не так. Ну, звичайно, треба бути ідіотом, щоб такого не зрозуміти, беручи під увагу, що відбувалося і відбувається на фронті, але нарешті вони це починають розуміти. Отже, пам'ятаєте, 2 чи 3 тижні тому була ця розмова Ахметова і Пригожина, іншого. І так, як я розумію, це вона є типовою, ці погляди, які там представлені, вони є типові не тільки для тих двох осіб, але для російської еліти взагалі. Ну, якщо це так, а я переконаний, що так, то значить, що Путін висить на ниточці. Бо фактично це означає, що величезна більшість російських еліт вважають його шкідником. І звичайно, не тільки шкідником, але поганим лідером, нелегітимним і поганим лідером. Беручи це все під увагу, це означає, що Путіна, так би сказати, його тривалість в теперішній посаді стоїть під великим знаком запитання. Якщо ситуація далі на фронті розвиватиметься, як за останні кілька, ну як за останній рік в загальному, а тим більше як за останні кілька тижнів, місяців, якщо вдасться українська контрофенсива, контрнаступ цей, ну навіть мінімально. Але якщо дійде до такого, так би сказати, якщо продовжиться ця патова ситуація, то вона властиво подальше підриває легітимність самого Путіна. Бо все-таки він обіцяв росіянам, а тим більше російській еліті, і великі перемоги, і великі паради, ну взагалі все. Патова ситуація, звичайно, теж і погана для України, але це з інших причин. Вона не підриває легітимність самого Зеленського, бо він все-таки може сказати, ми відбили 50%, можливо, дещо і більше. Ну, почекайте ж далі, далі якось прийдемо до перемоги. А в Путін такого виходу немає. Він обіцяв це все і виходить, що з того всього величезний пшик. І це розуміють. І не тільки пшик, але самі олігархи вже російські стратили мільярди доларів, правда? Військо, ну, яке було друге найпотужніше в цілому світі, виявилося не на такому рівні. Солдати вмирають, згідно з українськими числами, це 180 тисяч, інші вважають, що це 50, 100, 120. Як би це не було, скільки це б не було, це фантастичні числа. Отже, іншими словами, ми знаємо, що тут є розбіжності в еліті. І, до речі, армія не задоволена Путіним, ФСБ не задоволена Путіним. Якраз і сам факт, що ФСБ злило цю розмову між Ахметовим і Пригожиним, доказує, що вони хочуть щось так, вони якось підривають самого Путіна. Отже, скоріше чи пізніше він пропаде, його приберуть. Якщо Україна матиме успішний або навіть і дуже успішний контрнаступ, то це скоріше відбудеться. Якщо продовжиться така менш-піш патова ситуація, то скоріше чи пізніше це станеться теж і в Росії. Він не зможе затриматися при владі. А тоді є питання, хто виграє, хто це зробить і чим це закінчиться. Звичайно, існує можливість, що прийдуть до влади, принаймні тимчасово, ці праві сили, ці зед-націоналісти, зед-патріоти.
Пане професоре, дозвольте тут перебити вас і спитати, а чому ви думаєте, що вони мають шанс прийти? От якщо так просто взагалі подивитися, да, на ситуацію. Я нещодавно розмовляла з російським соціологом, який вже багато років живе в Німеччині, і він сказав дивну річ, цікаву річ принаймні. Да? Він сказав, що направду росіяни, люди з правими поглядами в Росії ніколи не користувалися великою підтримкою. Да? І, направду, росіян в більшості своїй цікавить, якесь таке спокійне, більш-менш таке життя в якому певному такому достатку. Да? І більше, по великому рахунку, це їх влаштовує. І от чому ви вважаєте, що ці праві мають можливість прийти? Це дуже важливо, тому що ці побоювання теж постійно повторюються, наприклад, і в американському там політикумі. Да? І це є аргумент певний, що ви хочете, щоб прийшов хтось гірший. І в цьому сенсі, чи дійсно ви вважаєте, що є якісь шанси прийти отаким от Гіркіним умовним, да? Або все ж таки російська еліта, яка відчує, що все ж таки Путіна немає, і вона може щось все ж таки отримати, хоч якийсь певний вплив в країні, то вона вже не допустить таких, як Гіркін, там Пригожин, не знаю. Мені просто дуже цікаво от ваша думка з цього приводу. Я особисто переконаний, що їхні шанси втриматися при владі, прийти до влади можливі, втриматися довший час при владі мінімальні. А саме чому могли би прийти до влади? Бо, в принципі, якщо хтось зорганізує путч, це скоріше буде ФСБ, найскоріше, правда? Це переважно не люди обов'язково ліберальних поглядів. Вони скоріше будуть симпатиками якогось там Пригожина, якогось там Гіркіна. Скоріше. Звичайно, не всі, бо там серед них є теж розумні люди, які знають, до чого допровадив Росію сам Путін. Але так скоріше вони би були схильні до того табору, як до якогось більш-менш консервативного чи, скажімо, ліберально-демократичного. Але чи вони втримаються при владі довго? Мені здається, що ні. Це виключається. Бо якщо вони прийдуть до влади, і це знову ж стоїть під знаком запитання, це означатиме, що що буде розкол в еліті, це такий, то такий навіть глибокий розкол, і до певної міри навіть і розкол в самому суспільстві. Бо будуть тоді радикальні праві, начебто при владі, які до тої чи іншої міри, мабуть, захочуть продовжити війну. Дуже можливо, що вони би таке захотіли. Звичайно, їхній підхід до суспільства буде суто тоталітарним. І це може дуже легко викликати тоді спротив зі сторони, назвімо їх, поміркованих консерваторів, партійних якихось там таких чинників, і, звичайно, спротив ліберально налаштованих чи демократично налаштованих еліт і росіян. Так що я передбачаю, що якщо вони прийдуть до влади, це дуже скоро призведе до якогось громадянського конфлікту. Не тільки конфлікту на рівні еліт, це звичайно, що так, але теж дуже можливо до конфлікту на рівні самих росіян. Я можу собі уявити якісь демонстрації, контрдемонстрації. Це може навіть і призвести до громадянської війни, до різних таких катастрофічних сценаріїв. Якщо прийдуть до влади за те, скажімо, якась коаліція тих консерваторів і лібералів, вона, звичайно, могла би втриматися дещо довше. Там, звичайно, будуть суперечки, але вони принаймні зможуть скинути всю вину на Путіна, всю вину на Гіркіна і на Пригожина, бо це, так би сказати, зет-патріоти. І принаймні на певен час вони могли би, в принципі, призвести все до якогось ладу чи до якогось менш-більш порядку. Може, навіть і до певної квазі-нормалізації стосунків зі Заходом, з Україною і так далі. Там, принаймні, по-моєму, були би кращі шанси. Звичайно, праві зет-патріоти, Гіркіни і Пригожини будуть своїх людей мобілізувати проти тих. І тут тоді вже є питання, де стоятиме армія. Якщо армія буде на стороні, а я думаю, вона скоріше буде на стороні тих консерваторів. Бо в такому сценарії, який я тепер розмальовую, він базується на
перемозі України на фронті. Якщо таке буде, якщо, або принаймні, якщо буде далі така патова ситуація, то армія просто не буде в стані брати участь в якійсь там такій шаленій громадянській війні. Вона хотітиме скоріше бути на стороні людей, які обіцяють припинення війни і до якоїсь міри свого роду стабілізацію системи. Ну, так в загальному говорячи. Я певен, що знайдуться певні генерали, які підуть туди, інші залишаться в цьому таборі, але скоріше чи пізніше, скоріше, я вважаю, що самі солдати не хотітимуть далі воювати, принаймні в таких обставинах. І та партія, значить, ті Z-патріоти, які захочуть продовжити війну, вони якраз і спровокують певен спротив зі сторони солдатів. Це свого роду, знаєте, як 17-й рік, в тому тільки, що Керенський, так би сказати, це Гіркін і Прихожин, це праві, а більшовики, так би сказати, які би хотіли припинити війну, ну це ліберали. Ну це свого роду такий парадокс чи іронія історії. Пане професоре, дозвольте трошечки повернутися назад до вашої фрази про те, що от Путін зараз, в нього проблеми з тією системою, яку він створив. Да? І тут в мене запитання, чи можуть цю його систему підсилити зовнішні чинники? Ну, мається на увазі Китай, наприклад, да? Або якісь там, не знаю, зв'язки там з незахідним світом. Я ще згадалася, коли Сі Цзіньпінь був у Росії, він сказав, що наступного року будуть президентські вибори в Росії, він дуже сподівається, що Путін виграє. Да? От я вас слухала, і мені це спало на думку, і я подумала, можливо, йому вдасться Путіну втримати свою систему за рахунок якихось зовнішніх чинників, чи направду це можливо, чи все ж таки ні. І ця система, вона скорше тримається на якихось внутрішніх виключно чинниках. Крім війни, звичайно. Так. Війна, ну так, якщо не йде мова про війну, де китайці досить виразно сказали, що вони не доставлятимуть знарядів і амуніції, зброї і тощо. Ну, я їм вірю, хоча, звичайно, хто зна. Але якщо йдеться про саму систему путінську, то вона все-таки це є витвір, це є творення самого Путіна. Він цю систему створював, і вона базується на різних факторах домашніх. Ну, з однієї сторони силовики, з іншої сторони олігархи, з третьої сторони там організовані якісь там злочинні банди, ну і, звичайно, Путін, який це все тримає в руках своїх, в ці шнурочки. Ну і армія, звичайно, правда. І він це тримає, він свого роду старається бути таким свого роду суддєю, який коли який там згоджує, там, ну, намовляє людей прийти до якогось там порозуміння, коли якісь непорозуміння тощо. Але це все залежить від того, чи він є спроможний затримати свою, так би сказати, свій авторитет, свою легітимність. До великої міри, як ви знаєте, цей авторитет був побудований на його іміджі, як такого розумного, але рівночасно сильного такого, ну, парня, правда? Він був таким мачо, але розумним мачо, який міг гарантувати різним елітам і рівночасно самим росіянам відновлення величі самої Росії. З однієї сторони, вона стане такою самою молодою і сильною, як і він. Пам'ятаєте, як це говорив Сурков? Без Путіна Росії нет, щось в тому роді. Іншими словами, як і Людвіг XIV, і Летуа Сеймуа сказав, то так само і Путін вважає, що він є тим не тільки ядром системи, але самою системою, самою Росією. Отже, його легітимність і його влада, чи авторитет, скоріше, до великої міри залежить від його молодості, від його іміджу як такого молодого,
парня, такого молодого, але рівночасно дуже розумного чоловіка. Він, звичайно, вже постарів, він, можливо, дуже і хворий, можливо, у нього є якийсь двійник. І кожен розуміє, принаймні кожен тверезий росіянин розуміє, що це вже не той імідж. Ну, це, звичайно, приходить з віком. Людина, маючи 50 років, набагато молодша від людини, яка має 71 чи скільки там років. Так що це з однієї сторони. З іншої сторони, він гарантував цю стабільність, цей успіх. Він робив різні рішення, які вважалися дуже хитрими, хитромудрими. Йому вдавалося постійно, так би сказати, збаламутити Захід. І, до речі, навіть і українських, правда, президентів і так далі. І тут знову ж виявляється, що він не аж такий розумний, бо розпочав ідіотську війну, яка може призвести до розпаду самої Російської Федерації. Ну, принаймні, може закінчитися його кінцем, його прибиранням. Так що всі ті два, так би сказати, головні компоненти його легітимності, вони тепер є під великим знаком запитання. Чи може Китай на це вплинути? Ну, до малесенької міри так. Сі приїхав, правда, до Москви, побув там 3 дні, і таким чином дав можливість Путіну сфотографуватися з великим лідером китайського народу. Але це тимчасове. В кінці кінців це нічого не міняє. Він може Путіна запросити навіть до Пекінгу теж, ну, на якийсь тиждень-два це може мати якийсь ефект, але в кінці кінців не міняє ситуації на фронту, не міняє факт самого старіння і недуги самого Путіна. Так що мені важко уявити, як вони могли би це зробити. Навіть якби вони сипнули і дали Путіну там мільярд доларів на якусь піар-кампанію, ну це вже трошки пізно. Воно не міняє факту, що він вже є старим чоловіком. Він же нагадує чимраз більше Леоніда Ілліча Брежньова, правда? І ви пам'ятаєте, яке було ставлення до нього серед радянських людей? Так що це навряд чи зовні можуть в китайці вплинути. І таким самим чином Захід, чи американці, чи якісь там інші. Ну, знову ж, в найкращому випадку можна його запросити на конференцію. Хоча це вже важко, бо йому Гага закидає, правда, воєнні злочини. Так що це теж складно. Йому подати рук навряд чи хтось би хотів. Ну, китайці могли би, індуси евентуально, північні корейці, кубинці, але в принципі це все. Якщо тут теж складно, я не бачу, як його можуть врятувати. Іншими словами, розумієте, чому це все важливо? Бо дуже часто говориться, принаймні в Америці, ну, треба якось вплинути на подальший розвиток подій в Росії, щоб, Боже борони, цей режим не розвалився, щоб, Боже борони, щоб Російська Федерація не розвалилася на частини. Треба якось нам це все запобігти, бо інакше буде те і все і так далі. Ну, якби було це можливо, ну, може, навіть і було би це варте. Я, звичайно, проти цього, але, припустимо, це було би, принаймні, це була би можливий підхід, правда? Але воно неможливо, бо на 99% стабільність системи залежить від внутрішніх факторів, від самого Путіна і від цієї системи, яку він побудував. Отже, тут фактично Захід не може нічого зробити, а тим більше Китай. Розумієте? Ну, хіба що вислати, значить, морпіхів американських чи китайців, значить, ну, а і не йде мова не про 1000-2000, а про сутки тисячі і так далі. Тоді могли би евентуально врятувати цей режим. Але такого, звичайно, не буде, бо це неможливо. Пане професоре, і тепер я ще нарешті хочу повернутися до фрази «патова ситуація». Ви повторили її декілька разів. І вона, ця фраза, турбує українців дуже сильно останні, ну, скажімо, там, останні тиждень. Чому це відбувається? Тому що в цих злитих документах, злитих з Пентагону, був такий матеріал, який обговорювали багато газет, таких як Washington Post, New York Times і інші, які писали, що у України, говорячи про можливий наступ України, вони писали приблизно наступне, що у України недостатньо зброї, щоб досягти тих успіхів, які Україна хотіла би.
І тому може скластися така патова ситуація, коли не Україна і не Росія не зможуть більше, ну, здвинути цей фронт. І ця тема патової ситуації, вона трошечки нас засмутила, тому що у нас трохи інший погляд тут в Києві на те, що може відбуватися. І в цьому сенсі хочеться спитати. Можливо, це запитання буде видаватися вам дещо смішним, але все ж таки хочеться запитати. Якщо розвідка, не тільки американська, різна розвідка, розуміється на тому, що зброї недостатньо для того, щоб переломити ситуацію, чому б цієї зброї трохи не додати, щоб все ж таки цю ситуацію переломити? І коли ми читаємо про цю патову ситуацію, то тут в мене виникає два запитання. Чи ця патова ситуація є вигідною, наприклад, комусь? І тоді кому? Якщо ця ситуація патова невигідна, то тоді чому не підсилити нас зброєю, щоб ми переломили цю ситуацію в будь-якому разі? Ну і, направду, звичайно, українські солдати і військові довели своїм життям, вони своїм життям, своєю кров'ю просто кожного дня доводять, що вони зможуть захистити свою батьківщину будь-за яку ціну. І це страшенно. І тому в мене таке, ну, воно трохи таке розлоге запитання, але в будь-якому разі, як ви вважаєте, пане професоре, от, ну, от, може, не треба вже так, щоб стільки людей гинуло, щоб постійно говорили про героїзм. Краще казати про якісь такі переломні моменти. І в цьому сенсі патова ситуація, вона якось боляче звучить для нас, тут для українців. От як би ви це прокоментували, що ви про все це думаєте? В чому тут є проблема, направду? Яку ми повинні розуміти? Можливо, ми щось не розуміємо з того, що відбувається на Заході? Можливо, нам треба щось підсилити, щоб пояснювати? А можливо, ні, не знаю. Ну, знаєте, тут я особисто більш схильний до думки, що ця патова, ну, чи радше ставлення Заходу, а тим більше Америки, ну, конкретніше говоримо про Америку. І, значить, з однієї сторони є ця, значить, до війни, до України, до Росії. Так що, з однієї сторони, є бажання допомогти, і допомоги було до сих пір дуже багато. З іншої сторони, ну, не зовсім стільки, скільки потрібно би було, щоб прибрати цю патову ситуацію не то за рік, за два, за три, а може навіть і зараз. Я не думаю, значить, я це не можу доказати, але я не думаю, що це є якась тут змова, що якийсь там, значить, що в підставі такого нерішення існує якесь рішення, не приймати рішення. Мені здається, це скоріше пояснити можна тим, що є різні чинники, є різні погляди, в американській адміністрації, в американському політикумі, є різні фактори, тим більше, а в Європі тим більше. І хоча є різні люди, які, наприклад, переконані, що треба Україні якнайшвидше, якнайбільше допомагати, є інші, про яких я вже згадував, коли йшла мова про НАТО, які вважають, що це взагалі погана ідея, треба якнайшвидше скликати НАТО, щоб вони дали запевнення Росії і так далі. Також треба пам'ятати, що Америка вже видала величезні на це гроші. Україні то допомога, властиво, дуже поважною. І є серед, особливо серед республіканців, але не тільки серед республіканців, голоси, які кажуть, ну добре, але в нас тут, в Америці, є теж проблеми і зі злочинством, і з інфляцією, і з такими і іншими. Чи це дійсно аж так багато треба давати? Може дещо скоротити? Може, ну, і це, в принципі, нормальні питання. Я розумію, що не кожен американець так хвилюється Україною, як ви чи я. Ну, це зрозуміла річ, правда? Теж, пам'ятаєте, було переконання ще в лютому останнього року, що Україна не витримає довше, як кілька днів або кілька тижнів. І таким чином було переконання, що, ну, навіщо Україні взагалі давати якусь зброю, якщо вона не витримає зброю, перейде тоді в руки Росії. Ну, і це переконання існувало кілька місяців.
Всі були в шоці від того, що в березні, що Україна існує, в квітні Україна існує. Тоді раптом, значить, жест доброї волі, росіяни відходять, Україна захоплює Харків, тоді Харківщину, тоді половину Херсонщини. І враження було у вересні-жовтні останнього року, що ось ще кілька днів, кілька тижнів, це такий, як навпаки, як це було в лютому, будуть українські прапори ще не то в Донецьку і в Луганську, а може навіть і в Москві. І всі це очікували, значить, що був такий розгін, що Україна йде просто від перемоги до перемоги до перемоги. Ну, звичайно, це не відбулося з зрозумілих причин, бо росіяни кинули свої війська на Донбас і на Південну Україну, почали там закопуватися, будувати ці окопи, правда, і прийшло до так званої патової ситуації. Тим більше, що Україна тепер готується до якогось контрнаступу. А хоча я сьогодні читав, що, можливо, вже почалося. Це теж питання, розумієте, я не військовик, я не військовий експерт. Я собі уявляю під контрнаступом щось таке, як Гітлер зробив 22 червня, знаєте, де мільйони кидаються на фронт. Але чи це дійсно так в дійсності, в теперішньому світі, ну я не знаю. То я знаю, що російський контрнаступ не був вдалим. Він закінчився пшиком. Це ми бачимо, це наочно. Захопили кілька квадратових метрів, і це на тому, і на тому все. Але можливо, що український вже почався. Можливо, що почнеться щойно за кілька тижнів або за кілька місяців. В кожному разі, розумієте, всі ці чинники впливають. Наприклад, теж є важливий фактор, що в вересні цього року фактично фінансування, американське фінансування України прийде, ну, вже вичерпається. Це не означає, що не знайдуться додаткові чи інші кошти, але знову ж важливий фактор. Так що люди, думаючи про це, вважають, ну, слухайте, в вересні може таке відбутися. У 24-му році, як знаєте, вже будуть президентські вибори, ну, в Україні, а тим більше в Америці. І без сумніву, республіканці, тим більше, якщо буде кандидатом Трамп, говоритимуть про Україну, про те, що Америка забагато видає коштів на те чи інше, мало би, ну і так далі. Це все зрозуміло. Так що взяти це все під увагу, значить, які були ставлення рік тому, яке можливе ставлення буде за рік, і які є проблеми політичні, внутрішні тепер, по-моєму, це все пояснює, чому і дають, але не дають. Дають досить, але так і замало. Ну і, звичайно, є цей страх, який далі існує, що якщо дати забагато, росіяни можуть тоді вважати, що це вже є інтервенцією Америки, і тоді Путін може вживати, може пристосувати ядерну бомбу якусь, ну і так далі, і так далі. Ну, як самі знаєте, я би сказав, майже весь Захід боїться того, що скоріше чи пізніше, якщо Україна забагато виграє, це може призвести до кінця Російської Федерації. І так, як в 90-му році останнього століття боялися розпаду Радянського Союзу, то тепер бояться розпаду Російської Федерації. Розумієте, коли б тоді приглянутися на всі ці фактори, стає дещо зрозуміло, чому... Знаєте, і крок допереду, два дозаду, три допереду, один дозаду. І таке постійно якось відбувається. Пане професоре, дуже дякую вам. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми вам за це надзвичайно вдячні. Дякую. А я вам, як завжди, дуже вдячний. І дякую вашим слухачам, що мали стільки терпіння слухати. І, може, навіть і щось корисного з цього було. Дякую вам дуже. Дякую дуже, пане професоре. Олександр Мотиль був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми надзвичайно вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.